Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як українська культура та сфера івентів реагує сьогодні на виклики війни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії режисерка-постановниця, науковиця, культурологиня, івент-менеджерка, викладач кафедри менеджменту та фінансів Українського державного хіміко-технологічного університету Яніна Жукова. Вітаю вас. Дякую. Вітаю, Тетяно. Пані Яніно, от яка особливість культури сьогодні під час війни? Розкажіть про це, будь ласка. Ви знаєте, дуже добре, що ми почали саме з цього питання, адже культура України сьогодні разом із нашими захисниками день за днем вже третій рік виборює перемогу і безпосередньо намагається впливати через велику кількість різних івентів. І ділових, і наукових, і релігійних, і спортивних, і освітніх, і, звичайно, культурних і мистецьких. Звичайно, використовується культурна і навіть мистецька зброя. Я можу навести приклади до таких івентів, як ділові офіційні. Звичайно, ми можемо навести всі публічні виступи наших державних службовців, наприклад, до наукових івентів. Звичайно, ми відносимо сьогодні і наукові конференції, і відносимо різноманітні гранти для підтримки української науки, для того, щоб наші наукові здобутки українські продовжували існувати. До релігійних івентів ми можемо навести сьогодні молитовні сніданки, безпосередньо, які єднають і представників влади, і представників бізнесу, і релігійних конфесій. Так, різні релігійні конфесії, служителі єднаються для спільних вирішення спільних питань, а також молитви за Україну. До освітніх івентів, звичайно, зараз час вступу для абітурієнтів, і університети відкривають свої двері, проводять дні відкритих дверей, на кого наш університет не є винятком. Ми запрошуємо до нас також. Будь ласка, приходьте. Далі ми також можемо навести приклади таких івентів, як навіть згадаємо кіносферу, згадаємо оскарівський фільм «20 днів в Маріуполі» Мстислава Чернова, а також хочу зауважити про фільм «Довга доба» Алана Бадоєва, який був продемонстрований в Брюсселі в штаб-квартирі НАТО. І якщо ми будемо говорити про популярну культуру, можна згадати також, звичайно, «Євробачення». І третє місце, яке вибороли для України Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза Марія». А також, я думаю, що треба також зауважити про велику кількість подій, або заходів, або івентів, які проводять наші співвітчизники за кордоном, які також мають вплив. І популяризують нас дуже потужно. І навіть в нашому університеті на місцевому такому рівні художньої самодіяльності студентської заходи, які проходять, вони проходять під гаслом, наприклад, студентська весна проходила під гаслом «Творчість заради перемоги». Тому ми можемо говорити сьогодні про величезний вплив. Дійсно, впливає культура сьогодні під час війни, бо культура є нашою ідентичністю, саме притаманною нам, українцям. Тобто ви хочете сказати, що вплив культури сьогодні спрямований не лише на внутрішню, а й зовнішню міжнародну підтримку України. Так, от про це більше хочеться почути. Так, звичайно. Як ми почали говорити, це насправді потужний вплив на світ. І сьогодні це частина культурної дипломатії. І ми можемо говорити, що завдяки проведенню івентів різних жанрів, різних взагалі галузі, ми, до речі, можемо також сюди додати спортивні івенти. Тобто ми можемо говорити про бій Усика з Ф'юрі, його блискучу перемогу, ми можемо сюди додати також і Кубок світу з художньої гімнастики, синхронного плавання, а також Олімпійські ігри, які ми
чекаємо відкриття, а також Євро-2024. І ми говоримо про те, що насправді сьогодні цей пул культурний, потужний, має на меті розвивати культурну дипломатію в світі. І саме через проведення цих івентів і заходів різноманітних, взагалі світ, я думаю, ви зі мною погодитесь, дізнався про те, що є окрема країна Україна з окремими своїми кордонами, зі своєю культурою, ідентичністю. І якби, цінностями народу. Так, безпосередньо так. От, пані Яніно, як же на сферу івенту от впливає війна вже? Який рік повномасштабне вторгнення і, певно, є свої відбитки на цю сферу? Так, звичайно, є відбитки на цю сферу, і це дуже великі виклики для цієї сфери. Але водночас я можу сказати, що це і є можливістю для розвитку. Тобто історично ми сьогодні живемо і працюємо в такий час, коли ми не можемо здаватися. І сфера івентів безпосередньо має сьогодні цей шанс на розвиток. Тобто я хочу сказати про те, що сьогодні це вже вийшло за рамки просто розваг і просто святкувань. На тлі саме культурної дипломатії заходи спрямовані на міжнародну увагу по всьому світу, на те, щоб події, які відбуваються сьогодні в Україні, не замовчувалися. Звичайно, на донати, на отримання зброї, на гуманітарну допомогу. Тобто ми говоримо про те, що насправді сьогодні сфера івентів розширилася і дуже поглибилася. Тобто я хочу поставити вам таке питання ще. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, яке слово сьогодні у нашому суспільстві є головним після слова «перемога»? О, я тільки подумала про перемогу, я більше не знаю. Україна, мабуть, наша культура, наша цінність, Україна, єдність України. Так, слово «єдність». Так. Я думаю, ви згодні, що сьогодні саме єдність дає можливість вже третій рік стояти нам і підтримувати один одного. От саме сфера івентів єднає сьогодні суспільство, єднає сьогодні науку, єднає сьогодні бізнес, єднає сьогодні творчість. І це саме головне, що робить івент-індустрія під час війни. Так. Пані Яніно, хто такий івент-менеджер сьогодні, якщо от порівнювати з плином часу, чи змінився він і хто він взагалі такий? Знаєте, є такий жарт. Про що думає івент-менеджер? Він думає про те, як гроші зі своєї уяви вивести на свою банківську карту. Ну, але якщо серйозно, і ми вже почали говорити про єдність, то насправді, окрім організації проведення різного, різних івентів, різних заходів, івент-менеджер робить найголовніше, і, звичайно, він єднає. Більш конкретно, він єднає певне коло фахівців навколо певної мети або певного проєкту для досягнення тих цілей, які були перед ним поставлені. І, звичайно, має на меті вплив на аудиторію або на декілька аудиторій одразу. Тобто, насправді це дуже складно, але дуже цікаво. Так. От якими якостями має володіти людина, щоб стати фахівцем саме з цієї сфери? Ви знаєте, це дуже цікаве питання. І я хочу почати, мабуть, з таланту. Тобто, в будь-якому разі людина має мати безпосередній хист до цієї діяльності. Далі, я вважаю, що обов'язково це безпосередньо мати характер. Тобто, є якісь якості особистості, які допомагають в цій сфері. Характер – це одна саме з них. І навіть якщо людина ще не має такого міцного характеру, саме під час навчання і під час роботи і практики, і взагалі цієї діяльності протягом свого життя, вона набуває необхідні професійні якості, які допомагають їй саме втілювати те, що має бути втілено, так, через її роботу.
Також я хочу, звичайно, зауважити на дуже важливому аспекті – це професійна освіта. До речі, ми запрошуємо до нас навчатися на цю спеціальність для того, щоб отримати цю фундаментальну серйозну освіту. Далі, звичайно, я хочу наголосити також на такої на важливій якості, так як комунікабельність. Тобто, якщо людина має здібності до комунікабельності, якщо вона може комунікувати ефективно з людьми, а також з групами людей. Це саме те, що потрібно. Тобто, якщо ти більш інтроверт, то або доведеться стати екстравертом, або якщо ти екстраверт, ну це дуже добре. Тобі... Великий бонус, так? Так, це є великий бонус. Тобто, звичайно, також ми навчаємо комунікувати ефективно, тому що бувають такі складні ситуації, коли потрібно переконати людей, деяких фахівців або навіть групи людей, щоб вони рухались саме в тому напрямку, який потрібен тобі, який ти обрав. І для цього потрібна майстерність певна. Також, звичайно, для цієї професії дуже важлива гарна уява, фантазія. Дуже важливо мати пам'ять і, звичайно, лідерські якості. Тому що це саме те, що на чому ми ґрунтуємось як особистості, і що ми розвиваємо в собі не тільки під час навчання, але й під час вже роботи. Тому це такі, насправді їх дуже багато, але якщо ми будемо брати якусь особистість, тобто людину, деякі люди просто вливаються в цю сферу максимально швидко. А деяким людям потрібен якийсь час для того, щоб себе почати відчувати тут, відчувати впевнено і почати розвиватися, тобто почати рухатися. Не всі починають рухатися одразу. І це така певна специфіка, для цього є майстри і люди, які займаються цим професійно, допомагають студентам зростати і також робити свої перші кроки, а далі допомагають їм у професійному шляху. Пані Інно, з власного вашого досвіду, чи можна народитись і івент-менеджером, і в якому віці взагалі от людина може зрозуміти, що вона потенційно може стати івент-менеджером? Ну, ви знаєте, стосовно того, як можна народитися, я думаю, що нічого не буває випадкового в житті. Я думаю, що є якісь такі певні точки життєвого шляху, які будь-яка людина проходить. І якщо насправді ти народився івент-менеджером, ти можеш цього навіть не знати і не усвідомлювати. Але твій життєвий шлях тебе приведе до того, що ти прийдеш в цю сферу, і ти будеш це робити, для тебе це буде легко. Тобто ми розуміємо, що будь-яка професія, особливо коли займатися цим професійно, це непросто. Тобто треба докладати певних зусиль. І є олімпійський принцип, який називається «подолай самого себе». Я говорю про це студентам, що для того, щоб досягти певної мети, безпосередньо потрібно кожен день долати самого себе. Але бувають випадки, коли людина реально талановита, тобто в неї є талант. Але цього не досить. Як я по собі можу сказати, мої майстри казали, так, ти маєш талант, але мені не вистачало, наприклад, дисципліни. І для того, щоб ти міг сформуватися як професіонал, тобі реально потрібні професіонали, тому що саме вони не дають тобі жодних поблажок, саме вони тебе направляють і саме вони відповідають за результат, який ти потім будеш нести. Тому я гадаю, що якщо людина є в неї всередині саме бути івент-менеджером, людина дійде до цього будь-яким шляхом. Тобто не буде варіантів якось з цього шляху кудись відволіктися на інше. Або навіть якщо вона буде відволікатися, то ненадовго.
Ну, от яка освіта має бути для того, щоб бути івент-менеджером? На кого це навчаються, яку професію здобувають? Чи є прям така професія? Це така прям професія. Прям така професія. Так, наша кафедра хіміка, Державний хіміко-технологічний університет, кафедра менеджменту фінансів. Тобто спеціальність 034 культурологія, навчаємо на івент-менеджерів. Тобто це безпосередня освіта, яку люди приходять і отримують. Чи є попит зараз на цю професію, можливо, з якими викликами стикається спеціаліст-івент-менеджер? Так, попит є, але мені здається, що сьогодні, оскільки військові дії і трішки ми поглиблюємося і трішки змінюємо свій, ну скажімо так, кут впливу, поглиблюємо його, трішки є таке стале уявлення про те, що івент-менеджер сьогодні – це тільки людина, яка організовує свята або якісь… Розважальні заходи. Так. Ми звикли так сприймати. Так, так. Але от сьогодні ми з вами поговорили, я навела вам приклади того… Дуже широкий спектр того, так, що… Так, що насправді, от я тут саме для того, щоб говорити про це, говорити про те, що івент-сфера сьогодні розвивається насправді, це дуже перспективно і це дуже потужно сьогодні. Тобто ми говоримо не тільки про розваги, хоча ми говоримо і про них також, але сьогодні насправді можливості для людини, яка отримує цю професію, дуже-дуже великі. Тому професія є затребуваною. Так, ось так, дякую. А от як реагує суспільство на ці івенти? От ви зазначили дуже широкий спектр і спортивні, і культурні, і освітні. Їх дуже багато. От чи змінилось бачення суспільства за останній час на саме івенти? Ну, ми маємо тут розуміти, про які івенти йдеться мова. Тобто, якщо це свята або якби інтертеймент розваги, то звичайно змінилося. Тобто сьогодні ми вже не бачимо таких великих свят, тому що насправді і бюджети, і можливості, які для цього залучаються, сьогодні є сенс направити в більш ефективне русло, в більш ефективне, скажімо так, використання. Саме для того, щоб сьогодні ми всі досягли тієї мети, до якої ми сьогодні якби прагнемо, так, всі, це безпосередньо перемога. І ви знаєте, суспільство сьогодні має не тільки стосовно івентів, але в принципі є така трішки, як би сказати це так, щоб це було відношення, думка. Так, можливо, відношення, так. Є таке трішки відношення. Ну я не скажу, що це якась, ну просто є певний стереотип. І питання полягає в тому, що саме коли з'являється людина, з'являються фахівці, з'являються івенти, які наголошують не на розваги, а вони наголошують на більш глобальних, серйозних цінностях. Ми можемо згадати і благодійні івенти, так, і платформа United24, і велика кількість локальних ініціатив. Тобто це те, що допомагають сьогодні нам йти до спільної мети, це те, що допомагає нам сьогодні розвивати сферу івентів і долати ці стереотипи. Тому що все-таки це сфера, яка безпосередньо має відношення до креативу. А креатив – це весь час щось нове. І якщо ця сфера подальшому буде розвиватися в цьому напрямку, я в цьому впевнена, що після перемоги вона і буде розвиватися в цьому напрямку. І вона буде тільки зростати. Це буде дуже велика допомога і дуже велика, великий вклад саме в розвиток культурної дипломатії і, в принципі, в культуру України. Ось так, перспектива все ж є, так, в сфері івенту. Дякую. Так. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як українська культура та сфера івентів реагує сьогодні на виклики війни. В гостях нашої студії була режисерка, постановниця, науковиця, культурологиня, івент-менеджерка, викладач кафедри менеджменту та фінансів Українського державного хіміко-технологічного університету Яніна Жукова. Дякую, що завітали. Ми живемо сьогодні в складний час. Я закликаю кожного бути в єдності один з одним, робити все можливе на своєму місці заради миру і перемоги.
Дякую, слава Україні. Героям слава, дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.